Сьогодні хочеться поговорити про наступну тему, яку, я думаю, цікавить багатьох, тому що ми вже багато поговорили про контролери, багато проговорили про системи вводу-виводу, яка існує у Allen Bradley. І, знаєте, настає таке наступне логічне питання про те, а як то все відображати? Чи то може Allen Bradley і Rockwell Automation дати достатньо нам інструментів для того, щоб все те, що є усередині контролерів і всяких модулів у вигляді нулів та одиниць, донести до оператора або до якогось менеджера, або ще до якоїсь особи, яка відповідальна за технологічний процес або керує ним, у досить такому інформативному вигляді, у досить зручному. Ну, як ви зрозуміли, якщо я задаю це питання, то значить, що у Allen Bradley і або Rockwell Automation є відповідь так. Отже, давайте сьогодні поговоримо про так звані інтерфейси операторів, які існують у даній компанії. Як ви бачите з цього слайду, ми бачимо, що сам інтерфейс оператора, він поділяється на дві такі частини. То є Industrial Computers і монітори. Це окрема лінійка, про яку ми в цьому відео говорити не будемо, але то для того, щоб ми розуміли, що воно існує. І наша тема то сьогодні HMI інтерфейс, які ви можете використовувати для того, щоб на якомусь локальній дільниці, або може і віддалено, то все від вас залежить, оператор міг керувати зручно і мати інформацію про той процес. Ну, давайте коротко глянемо, що тут ми маємо. Отже, ми маємо Industrial Computer and Interface, які поділяються в свою чергу на дві такі лінійки. Зараз ми просто зробимо такий загальний огляд того, що взагалі маємо у Allen Bradley, і потім більш детальніше перейдемо до HMI інтерфейсів. Є стара така система, ну, знову ж таки, що то означає стара? Просто давня система, вона не стара, тому що Allen Bradley продовжує випускати ці комп'ютери та монітори і досі. Є більш нова система, яка раніше теж називалась VersaView 6320, і на сьогоднішній день, на сьогоднішній час, вона називається ASEM 6320. Як ви бачите, VersaView 5000 серія, вона поділяється на таких три підсерії, які з себе являють: перше – то монітори, друге – то тонкі клієнти, і третє – то самі комп'ютери. І як ви бачите з цього слайду, вони мають різні так звані числові позначення, для того, щоб нам було легше орієнтуватися у тому великому просторі обладнання, яке Allen Bradley сьогодні нам предоставляє. VersaView 6320, в свою чергу, ділиться на 4 таких підкатегорії. І тут ми бачимо, що є і монітори, є і панельні комп'ютери окремі, і є також боксові рішення, які являють собою тонких клієнтів або повноцінні комп'ютери. І, як ви бачите, вони теж всі мають різне числове позначення, але в цьому випадку воно відрізняється тільки останніми літерами, які стоять наприкінці вашої лінійки заказної. А то, що стосується Allen Bradley HMI інтерфейса, тобто панелі операторів, то тут ми маємо таких три підгрупи панелей. PanelView 800, то панелі бюджетних варіантів рішень, якщо вам треба щось побудувати бюджетне. Це PanelView 5000 панелі, така своя лінійка, яка теж вам підійде, якщо ви будуєте щось невелике або хочете обійтися без зайвих затрат на побудову ваших систем, але вже ці системи вони більш, так сказати, розвинуті, ніж PanelView 800. А також є лінійка PanelView Plus 7, то такі вже продвинуті панельки, які в свою чергу теж поділяються, і ми про це подивимося далі. Окремим таким якби лінійкою стоїть панелі, які називаються у Allen Bradley Mobile View Tethered.
Це такі переносні панелі, які оператор може брати з собою, підходити до якогось локального місця керування і там під'єднувати його, і від того мати необхідну інформацію. Далі, якщо йому потрібно йти кудись далі, він від'єднується від цього локального місця, приходить на інше, під'єднується і теж має собі інформацію з того місця, якщо то потрібно так робити. І є така на сьогоднішній день вже стара система, да, то вже я скажу, що вона стара, застаріла, не є давня, а то вже застаріла. То PanelView Plus 6, яка існувала, деякі панелі з цієї лінійки ще досі існують, і Allen Bradley їх підтримує. Наприклад, там 4-дюймові ще можна якимось чином придбати, але то вже не рекомендується робити. То на ці вже панелі треба дивитися як на ті панелі, які уходять в історію, і вже до них не повертатися. Але вони існували перед новою лінійкою PanelView Plus 7. Отже, давайте перейдемо тепер до більш детального огляду кожної з цих лінійок, що ми маємо по панелям, і почнемо ми з вами з PanelView 800. Отже, що стосується цієї серії панелік, то ми з вами бачимо на цьому слайді, що існують 4 типи цих панелік. 4-дюймові, 7-дюймові і 10-дюймові. З більшою діагональю цих панелік немає, тому що, я так розумію, що з задуму Allen Bradley в тому немає такої потреби, тому що це якраз є така бюджетна лінійка, або як її ще називають еко-лінійка цих панелік, які мають основне своє призначення бути використаними в таких от проєктах, де потрібно як можна максимально зекономити кошти. Що є різного в цих панельках? Роздільна датність цих панелек, як ми бачимо, якщо максимально, що ми можемо собі дозволити, то 800 на 600 пікселів. То буде 10-дюймова панелька, і якщо ми бачимо, у них є різна матриця, на якої вони побудовані. Allen Bradley гарантує вам, що ці всі панельки будуть працювати не менш ніж 40 тисяч годин. Це те, що гарантується Allen Bradley. Звісно, що вони будуть працювати у вас більше, бо то Allen Bradley. На кожній із цих панелей є додатковий порт послідовний, то може бути або 232, або 482, 475. Вибирається програмно, для того, щоб ви могли під'єднати туди те, що ви вважаєте за правильним у вашому проєкті. В цих панельках тільки є один Ethernet порт, тому ви їх не зможете під'єднати в апаратне кольцо технології DLR. Такі дані, як внутрішня пам'ять цього контролеру Internal Storage або пам'ять оперативна, а також процесор. Як ви бачите, то ці цифри, які тут на цьому слайді, вони не є, до яких ми вже звикли бачити, там у якихось там пристроях, там, які сьогодні випускаються, там, які працюють, де там, мабуть, мінімально сьогодні, наприклад, пам'ять там оперативна, там 4 ГБ. Але знову вам нагадаю, що то є варіант для побудови таких бюджетних рішень. Для того, щоб максимально вам дозволити собі відчувати себе комфортно в плані ціни, Allen Bradley тому і поставив сюди такий процесор і таку пам'ять. Хочу вас запевнити, що цієї пам'яті і цього процесору достатньо, щоб побудувати той проєкт візуалізації, завдяки якому оператор, який буде працювати за цією панелькою, буде відчувати себе комфортно. То не є проблема. Чому? Тому що ця панель, вона не має під собою ніякої операційної системи. Тобто все те, що компілюється у програмному забезпеченні, який потім і цей файлик завантажується в цю панель, воно працює майже на залізі. Тому всіх цих цифр по пам'яті і по процесорної швидкості їх вистачає для того, щоб панелька працювала достатньо швидко. Різниця ще між 4-дюймовою та 7 і 10-дюймовими панелями в тому, що на 4-дюймовій панелі є додаткові 4 функціональні клавіші,
які можна буде програмувати завдяки програмному забезпеченню і таким чином розширити функціональну можливість вашої панелі. Навіщо вони тут? Ну, я думаю, в тому сенсі, що 4-дюймова панелька все-таки вона не є дуже така, знаєте, зручна для того, щоб там пальцем щось там керувати, але то теж можна робити. Тому для більшої зручності оператора можна користуватися такими додатковими клавішами функціональними і таким чином мати більшу зручність. Звісно, теж 7-дюймова та 10-дюймова панель в тому немає потреби. Ще одна із можливостей цих панелей є те, що ви можете не тільки створювати тут проєкт, який має горизонтальне розположення цієї панельки. В цьому випадку ніхто вас не обмежує, ви можете просто перевернути цю панельку, поставити її вертикально і створити проєкт для вертикального розположення цієї панельки, якщо в тому є дійсно зручність для оператора більша, або ви обмежені в просторі, щоб розташувати її горизонтально. Проєкт візуалізації, який створюється для цих панелек, він робиться завдяки такому спеціалізованому програмному забезпеченню, яке називається у Allen Bradley Connected Component Workbench. Чому Allen Bradley вирішив для цих панелей, і не тільки для цих панелей, а також і для контролерів серії Micro 800, а також для частотних перетворювачів PowerFlex, а також для деяких релеїв безпек, Allen Bradley випустив окремий програмний продукт для того, щоб параметризувати та програмувати ці пристрої. Це, я думаю, пов'язано з тим, що якраз, як я перед цим казав, то є така собі еко-лінійка всіх цих пристроїв, тому і програмне забезпечення, яке для них використовується, воно теж еко. То є два релізи, два випуски цього програмного забезпечення, є Standard Edition і Developer Edition. Отже, Developer Edition то є платна версія, але то ціна зовсім невелика і вона, мабуть, більш символічна, ніж коштує якісь там гроші великі. Дозволяє вам, це Developer Edition, мати повноцінний емулятор для контролерів, мати додаткову можливість керувати безпекою в цих контролерах, мати можливість керувати типами даних користувача в цих контролерах. І як ви чули з моїх слів, все, що я перерахував тільки що, воно все відноситься до контролерної частини. Тому безкоштовна версія Standard Edition, яку ви можете просто скачати з офіційного сайту Rockwell Automation, вона нічим не обмежена по зрівнянню з Developer Edition, що стосується програмування і створення проєкту візуалізації для панелек 800 серії. Тому ви просто також можете користуватися Standard Edition безкоштовною версією і програмувати ці панельки. Отже, в такому випадку ви можете зовсім не платити за програмне забезпечення. Відмінністю ще нової версії цієї системи Connected Component Workbench, а також нових прошивок панелей 800 серії, є те, що у 2022 році, а зовсім недавно, вийшла нова версія цього програмного забезпечення, яка має цифрове позначення версія 20.01. І завдяки цієї версії, а також завдяки новим прошивкам для панелей, ви можете сьогодні вже під'єднувати ці панелі не тільки до всіх контролерів Micro 800 серії, а також до MicroLogic 1400 серії, бо то єдиний контролер з серії MicroLogic, який залишається на підтримці у Allen Bradley в найближчі часи. А також уже сьогодні до всіх контролерів Compact Logic 70 і 80 версії, навіть до Compact Guar Logic ви теж можете під'єднати цю панель і мати собі зручність у відображенні вашого технологічного процесу на цих панелях. Тепер давайте перейдемо ще до одної лінійки, яка є у Allen Bradley PanelView 5000, і подивимось на неї більш детальніше, з чого вона складається. Отже, як видно з цього слайду, PanelView 5000 – то таких якби два підкласи, або такі дві підлінійки панелей, які існують у Allen Bradley.
які розділяються між собою теж, якби знаєте, така типу багата лінійка і дешевша лінійка. 5310 то така бюджетна лінійка з класу 5000, да? Вона не є бюджетна, вона у нас з класу 5000 бюджетна. А 5510 то така більш розсунута лінійка, то така більш досконалена, з кучами всяких наворотів, які ми хочемо мати у своїй системі візуалізації. Отже, давайте трошки детальніше. Перше, бачимо, що ЦПУ вже більш моцний стоїть у 5510. І одним із таких важливих, я думаю, свойств, якими обладає панель 5510, то підключення до 4 контролерів одночасово, що неможливо зробити у панелі 5310, тому що панель 5310 можна підключити одночасово тільки до одного контролеру, і контролери, які підключаються до цих панелей, вони мусять бути тільки 5000 серії. Отже, ми не можемо сюди під'єднати контролер по якомусь іншому протоколу, окрім Ethernet IP. Тут уже немає ніяких там послідовних портів і так далі. Тільки Ethernet IP і тільки 5000 контролери, які можуть бути підключені до цих панелей. Панель 5510 може використовувати 500 екранів для вашого оператора, для інтерфейсу вашого оператора. Да. В той час, як 5310, тільки 100 екранів. Що стосується алармів або сигналів тривоги, то тут вони, в принципі, однакові, але з рахунком того, що 5510 може підключатися одночасово до 4 контролерів, то тут 4000 алармів на кожен контролер, а в такій загальній сумі ви можете отримати 16 тисяч алармів в такому випадку. Далі, якщо то бюджетна лінійка 5310, і в такому випадку Allen Bradley упереджає нас про те, що не може бути ця лінійка більше 12 дюймів. Тому якщо ви хочете мати діагональ більше, ніж 12 дюймів, то треба дивитися у бік 5510. Додатково, самі лінійки 5510, вони теж розділяються на панельки суто тільки з тач-панелями, або ще є такі панельки з хардвари-кнопками, тобто кнопки, які винесені окремо і натискаються за екраном, не тач-скрін. Всі ці панелі мають 1 ГБ операційної пам'яті і 4 ГБ енергонезалежної пам'яті, що, в принципі, на сьогодні достатньо, щоб мати всі зручності, які нам необхідні для проєктів візуалізації. Додатково, всі ці панелі мають сьогодні віддалений доступ по VNC. До речі, забув сказати, що панелі 800 серії теж мають доступ по VNC, до них теж можна віддалено підключатися. Але ці панелі, якщо порівнювати їх з панелями 800 серії, під собою мають, хоч для нас, для програмістів, то не видно, але вони під собою мають Linux якоїсь там різновидності. Я навіть зараз вам швидко не скажу того. Якийсь Linux, чому? Не знаю, тому що ніколи програміст, який програмує ці панелі, він до того Linux ніякого відношення не має, то від нас сокрито Allen Bradley Rockwell, да? Нам достатньо мати верхній рівень, який ми можемо програмувати завдяки спеціального програмного забезпечення. Добре, то ще які переваги ми сьогодні можемо мати? Отже, одною із переваг використання саме 5000 серії цих панелік є те, що вже є під них готові в бібліотеці Rockwell, в бібліотеці Allen Bradley, така велика кількість фейсплейтів, заготовлених вже під зарані відомі пристрої такі, які є у Allen Bradley. Ви можете вже вибрати фейсплейт і не мучитися, не малювати самі, не створювати велосипеда. Ви собі вже берете, готові і використовуєте. Як ви бачите, тут на слайді їх дуже велика кількість під різні ваші потреби. Додатково ви можете також викачати з сайта Allen Bradley Add-on Extraction до цих фейсплейтів. Для того, щоб фейсплейт Add-on Extraction – це такі програмні блоки, які ви завантажуєте у контролер. І таким чином можете працювати з цими фейсплейтами, використовуючи певний тип даних, як єдине ціле. Тобто не потрібно там вам підв'язувати купу тегів під ці фейсплейти, щоб вони працювали. Ви собі підв'язуєте певний тип
цієї Add-on Extraction, і воно працює як єдине ціле, що, звісно ж, скорочує час на розробку цих всіх проєктів. Програмне забезпечення, яке використовується для того, щоб створювати ці системи візуалізації, то Studio 5000. Отже, є така універсальна річ у Allen Bradley, у Rockwell, в цьому випадку, скоріше казати, Rockwell, яка містить в собі декілька програмних продуктів, зібраних в єдине ціле. Отже, Studio 5000 – то програмний продукт взагалі для програмування контролерів, але він містить в собі іще додаткові програмні продукти, які дозволяють вам так само програмувати, наприклад, ваші панелі операторів. І Studio 5000 останньої версії, версія 34, яка вийшла у 2022 році, вона у собі містить новітню версію ViewDesigner Studio 5000, то версія 8, завдяки якому ви можете розробляти всі ці проекти і мати можливість не витрачати зайві кошти на те, щоб придбати якийсь окремий продукт для того, щоб програмувати панелі. Ну, от, думаю, це така основна думка, основна така мета була Allen Bradley Rockwell. Створити щось таке середнє між, наприклад, якимось супермоцними панелями, які теж у Allen Bradley існують, і такими панелями, як 800 серія, то от 5000 версія, вона для того, щоб, якщо ви будуєте якийсь такий проєкт, де потрібен там контролер або до 4 контролерів, з підключенням одної панелі, або там просто панелі контролер, то якщо ви вже берете контролер не там Micro 800, а 5000 якийсь контролер, будь-то Compact Logic або Control Logic, то в такому випадку, щоб не витрачатися на додаткове програмне забезпечення і трохи вам зберегти кошти, ви можете використовувати в такому випадку панелі 5000, наприклад, 5310 одну панель до підключення до одного контролера, і мати в цьому таку вигіду при будуванні ваших проєктів. Отже, давайте з вами перейдемо ще до одної лінійки панелей, PanelView Plus 7, яка на сьогоднішній день у Rockwell існує і займає одну з таких ніш, досить надійних ніш, можна сказати так, тому як в основному всі системи візуалізації по панелям операторів, вони будуються на типу цих панелей. Але перед тим, як глянути на самі ці панелі, давайте просто так зробимо такий історичний екскурс у розвиток панелей PanelView. Як ви бачите, до якогось часу PanelView Plus не існували просто PanelView, які ділились на Classic, Standard, Enhanced. І я так думаю, що на деяких підприємствах вони досі працюють і існують. Вони програмувалися таким спеціалізованим програмним забезпеченням, яке називалось Panel Builder 32. Потім почали випускатися вже панели PanelView Plus. Але, як ви бачите з цього малюнку, ні PanelView Plus 5, ні 4, ні 3, ні 2 не існують. Існують PanelView Plus, PanelView Plus Compact, інший етап розвитку, і PanelView Plus 6. PanelView Plus 6 – то панелі, які досить довго трималися на ринку Allen Bradley, і вони досить надійні, і багато користувачів, які користуються цими панелями, продовжують ними користуватися. Вони досі ще актуальні. Просто Allen Bradley вже закінчив випуск цих панелей і підтримку їх теж закінчив. Але ще до 2021 року, якщо я не помиляюсь, ці панелі вони підтримувалися Allen Bradley і випускалися. У 2022 році вже майже ні одна з цих панелей не підтримується. Декілька якісь панелі там 4-дюймові можна заказати, або 6-дюймові якісь специфічні, ще можна якось до них достукатися. А вже на сьогоднішній день тільки PanelView Plus 7 є тою панелью. Якщо ви хочете використовувати саме цю лінійку, то вам треба дивитись в бік саме цих панелей. Отже, як поділяються ці панелі? Вони діляться на таких, як ви бачите, дві теж підлінійки. Так само, як і у випадку 5000 панелей, ми маємо дві підлінійки. Так само і у PanelView Plus 7 ми маємо теж дві підлінійки.
І вони так само поділяються на ту, яка менше коштує, так сказати, це панелі бюджетної лінійки або еко. Ну, тут не варто казати еко або бюджетна у цій лінійці, тому що ці панелі, вони досить такі розвинуті, і навіть стандарт має дуже великий функціонал, який ви можете використовувати. Тому самі в цій лінійці, якщо ми говоримо Panelview Plus 7, то стандарт виглядає як еко, але не взагалі як панелі еко. І якщо ви щось будуєте таке серйозне, і вам треба дійсно мати велику кількість всякого функціоналу і можливості підключення, а також сучасну операційну систему, то треба вже дивитися у бік Panelview Plus 7 Performance. В чому ж різниця? Ну, по-перше, стандарт, як і 5310 5000 серії, може підключатися тільки до одного контролеру і має 100 екранів. Може мати тільки 5000 алармів, але з новою прошивкою нам обіцяють більше, яка буде підтримуватися у цих панелях. Ці панелі можуть бути однопортовими Ethernet підключення або двохпортовими. Тобто то вже ви вибираєте на ваш випадок. Тоді як 5000 серія 5310, вона має тільки один порт Ethernet і не може бути двопортовою. І також є можливість підключити, звісно, цю ж панель у кільце в DLR. Є багато внутрішнього функціоналу цих панелей. Чому? Тому що вони побудовані на Windows CE операційній системі. Тобто під собою вони мають Windows CE операційну систему. Ну, Windows CE – це трошки така урізана Windows, але функціонал має достатньо для того, щоб ви мали і підключення по VNC, і якісь там PDF-файли читання, і додаткові там можливості, як веб-підключення до нього можливо, і так далі. Отже, як ви бачите, теж вони можуть бути до 15 дюймів, і деякі з них можуть бути широкоекранні. Ви можете замовити ці панельки як з брендом Allen Bradley, так і без них. А от що стосується панелей Panelview Plus 7 Performance, то тут вони вже на сьогоднішній час поділяються на таких дві серії. До 2022 року існувала тільки серія А. А вже починаючи з 2022 року існує серія Б. Що то воно таке за серія? Ну, як ви бачите, то ці панельки вони не обмежені до підключення контролерів, наприклад, да, то ми можемо їх підключити до декілька контролерів, і тут все залежить від тільки пам'яті і можливостей цього самого процесора, самої панельки і його внутрішніх можливостей. У них тільки два порти, то в будь-якому випадку ви можете підключити його у DLR кільце. Тут усередині є дуже багато ще додаткових можливостей на читання, наприклад, там веб-браузер або якихось додаткових Windows додатків, які можуть бути існувати. Ви теж можете неї читати цією панелькою. І мати можливість заказати 19-дюймову панельку. І по аналогії з 5000 серіями, ви можете заказати панель, яка буде мати не тільки тач, можливість керування, а і також додатковими хардвари кнопками. Ну, давайте отак от глянемо в такому першому приближенні. Я думаю, цієї інформації на першому етапі нам буде достатньо, щоб зрозуміти, що нам треба у нашому випадку. Отже, ми маємо два типи панелей, то Plus 7 Standard і Performance. Performance ділиться на серію А, серію Б, про що я вже тільки що сказав. А також існує ще один тип панелей цього класу, яка відноситься до системи Armor. Про цю систему ви можете більше узнати, якщо передивитесь відео про розподільні системи Allen Bradley. Але про то трохи скажу, що Armor-система – то така система, яка забезпечить вам можливість працювання вашої апаратури або ваших пристроїв з захистом IP від 65 до 69К. Про систему я вже сказав, що стандарт, 7-й стандарт, а також Performance серії А має під собою Windows CE.
І додаткові функції, такі як FTP сервер, VNC клієнт, ActiveX Control можна використовувати при програмуванні, що то було неможливо робити у панелях 5000 серії, наприклад, PDF Reader, і так далі. А от уже новітня система серія B, вона має під собою Windows 10 інтернет речей систему. Так само, як і ArmorView серія B, і ці всі вони можуть вже будуватися на цій системі Windows 10. По пам'яті ми маємо різницю велику дуже, так як Windows CE вона не потребує дуже багато ресурсів, то і 512 МБ оперативної пам'яті і Storage було достатньо для того, щоб ця панелька працювала. Є 80 МБ для користувача, для його потреб виділяється тут. А також, якщо подивитись, то тут вже ми маємо 4 ГБ оперативки, 20 ГБ ми можемо мати на Storage у цих системах серії B, і 2 ГБ то пам'ять користувача. Як ви бачимо, пригаємо дуже значно. По-перше, як я сказав, то пов'язано з системою Windows, а також з тими потребами, які зараз виросли у користувачів. Всі ці панелі мають слот для SD-карти, яка від Allen Bradley теж може існувати у 4 таких виглядах від 1 ГБ до 32 ГБ. USB-порти всі ці вони мають, але у серії B ще є у нас додатковий USB-порт 3.0. Ethernet-порт, я вже про то казав, ми можемо мати 1 або 2 у серії стандарт, або завжди 2 у всіх інших випадках. Наша стара, давня система PanelView Plus 7 Performance серія A, її раніше можливо було вибрати також з підключенням 24 вольти або 100-200 вольт перемінного струму. Все то уйде скоро в історію і залишиться тільки 24 вольта. Для всіх новітніх панелей буде тільки 24 вольти. Тому дивимось у цей бік уже. Якщо замовляємо панель, то треба замовляти з 24 вольтами. Окремо хочеться сказати про таку можливість, яку мають PanelView Plus 7 Standard та PanelView Plus 7 Standard серії A, то підключене до так званих third-party девайсів. Як то реалізовано тут? Є такий відомий виробник уніфіцірованого такого програмного продукту, як Kepware. То Rockwell, як завжди у своїх найкращих традиціях, бере зі світу все саме найкраще і впроваджує його в своє обладнання або в свої програмні продукти. Звісно, не безкоштовно. То Rockwell давно викупив цю технологію у Kepware, і у Allen Bradley, у Rockwell є свій програмний продукт, який називається KepServer. Він існує в двох таких варіантах. Один KepServer, то можна встановлювати його на будь-яку машину під керуванням Windows-системи. А другий KepServer є такий, то версія 5 KepServer, вона вбудована уже у ці панелі PanelView Plus 7 Standard та PanelView Plus 7 Performance серія A. Я так розумію, що серія B, так як вона нова, це тільки в 2022 році вийшла, то, я думаю, справа майбутнього. Але на цих давніх панелях цей уніфіцірований драйвер комунікації, він працює. То означає для нас, що ми можемо майже до будь-якого виробника, іншого виробника автоматизації, будь то Siemens, Schneider, Yokogawa, або хто завгодно, відомого виробника, я маю на увазі, там Owen той же самий, ми можемо під'єднати цю панель, використовуючи цей уніфіцірований драйвер комунікації KepServer, і таким чином, в принципі, можна подружити цю панель із коробки. Не треба для цього нічого вам додаткового розгортати десь там, якісь проміжні, якісь там конвертори ставити або тощо. Ну і остання лінійка, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, або можна сказати так, це навіть не лінійка, а просто така тип панелей, яка існує Allen Bradley, то він називається MobileView Tethered. Це такий варіант панелей, який оператор може з собою носити. Ця система складається з двох таких складових. Це сама така панелька,
яка є 10-дюймова панелька, але у цій панельки роздільна здатність 1280 на 800, що досить непогана роздільна здатність цієї панелі. По порівнянні, наприклад, з тими ж самою 10-дюймовою панелькою у, наприклад, 800 серії, то там 10-дюймова панелька має роздільну здатність 800 на 600. В 2 рази майже вона хужа, ніж ця. То як то воно працює? Значить, по місцю, в кожній шафі, куди хоче оператор прийти, щоб отримати якусь візуальну інформацію про пристрій, який там працює, ставиться така розподільна коробка. Вона виглядає ось так, наприклад, да? Або якщо і знизу на неї глянути, то ось так. Насправді ці коробки, значить, вони бувають теж 2 типів. Значить, є перше покоління цих панелік, то там ці коробки мають IP захисту 20. Ну, то, в принципі, як такого захисту і немає, це просто коробка. А є другого покоління, і в такому випадку там є 22-піновий вже конектор замість 20-пінового. І то вже коробка, яка має захист IP65. Як ви бачите, вона тут до цієї коробки під'єднується теж такими герметичними конекторами всі з'єднання. Ті ж самі Ethernet порти, те ж самий Power, навіть кнопка окремо виводиться Emergency Stop. А термінал під'єднується ось сюди. І теж має 2 таких типу під'єднання. Один просто роз'єм з захватом сполученого шнура, такий він є, а другий то є такий M12 захват, то стандартизований захват Armor системи, про яку я говорю на трошки іншому відео по розподільним системам. І таким чином, коли оператор під'єднується до цього терміналу, також може отримати код з цього терміналу, з цієї розподільної коробки, куди він під'єднався. І в логіці написання візуалізації ми можемо використовувати цей код, розуміючи, до якої коробки під'єднався оператор, і завдяки цьому коду відображати ті самі екрани, які відносяться до цього механізму, де ця розподільна коробка розташована безпосередньо. Як ви бачите, то ці вже системи, ці Mobile View Tethered, вони побудовані на базі Windows Embedded Standard 7 Service Pack 1. На жаль, більш нової системи поки що немає, але я думаю, що то теж справа майбутнього у Rockwell Automation. 3 типи кабелю є під'єднано, да, з різної відстані можна під'єднатися 5, 10 і 15 метрів, що теж інколи може бути для нас корисним, якщо треба там походити з цією панелькою навколо, наприклад, механізму, позаглядати і покерувати безпосередньо, дивлячись, як цей механізм працює прямо на місці. То можливість використання цієї панельки, вона дуже-дуже широка. Ще одною можливістю використання цієї панелі є такий специфічний заказний номер, коли ця панелька заказується без внутрішнього сториджа, а працює як тонкий клієнт. Він може працювати як тонкий клієнт для такої системи, як Team Manager. То окрема система від Allen Bradley, клієнт серверна, де, в принципі, ви теж можете отримувати централізовану інформацію з серверів, використовуючи не повні якісь панелі операторів, а тонкі клієнти, підключаючись до серверів. Ну і на останнє, що хочеться сказати, то як то тепер програмуються, завдяки чому я можу запрограмувати панелі PanelView Plus 7, а також панелі PanelView Tethered. У Rockwell є окремий програмний продукт, який називається FactoryTalk View. Існує цей програмний продукт також у 2 варіаціях. Ну, як сказати, у 2 варіаціях. Він, в принципі, в одній варіації існує. Але ліцензування цього продукту існує в 2 варіаціях. Є FactoryTalk View Machine Edition, тобто ME, а є FactoryTalk View Site Edition, тобто SE. І в принципі, ви берете один пакет програмний у Rockwell, придбаєте, але ліцензування того пакету може бути різне. Якщо вам потрібно програмувати тільки панелі операторів, PanelView Plus 7 або
PanoView Tetherid, то ви купуєте ліцензію FactoryTalk View ME і в такому випадку не переплачуєте зайві гроші за те, що вам не потрібно. Якщо ж ви програмуєте повністю систему клієнт-серверну систему візуалізації, наприклад, або якоїсь окремо стоячої станції, то в такому випадку ви придбаєте FactoryTalk View SE. Там іде ліцензування по кількістю використовуваних екранів, які може використовувати оператор. І в такому випадку ви отримуєте в цей пакет SE, входить також можливість програмувати і ваші панелі операторів, тобто використовувати пакет ME. Він туди включений у ліцензію SE. Як ви бачите, на малюнки досить все інтуїтивно тут буде вам зрозуміло. Нічого такого якогось замудрого тут нема. Rockwell завжди намагається все робити як намога простіше і доступніше для своїх користувачів або замовників. Ну і на останнє, мабуть, одна із самих важливих інформацій, яка буде корисна для тих, кому стало цікаво, де то все взяти, все це обладнання або програмне забезпечення, причому взяти його офіційно, через офіційний канал Rockwell Automation або Allen Bradley, то в Україні існує така фірма ERA Controls. Це фірма є офіційним дистриб'ютором компанії Allen Bradley Rockwell Automation в Україні і в Польщі. Ви можете звернутися до цієї компанії, написавши листа за адресою, яку ви бачите зараз на екрані, або зателефонувати по телефонах, які ви бачите нижче. Ця компанія вам предоставить технічну консультацію по вибору вашого обладнання. Якщо потрібно, навчить ваш персонал програмувати контролери, панелі операторів, системи візуалізації, працювати з двигунами тощо. Отже, є виїзні тренінги тут у нас в Україні, але вони не сертифікуються, ці тренінги. Якщо ви хочете мати сертифікат від Rockwell, то в такому випадку є сертифіковані тренінги в Польщі. Ви туди можете поїхати, але там є одне «но», яке заключається в тому, що тренінги там проходять тільки або на англійській мові, або на польській. Тому треба брати до уваги перед тим, як то робити. Ну, в принципі, хай вас Бог благословить і береже від зла. На цьому до нових зустрічей.